На базі закладу загальної середньої освіти номер 9 фахівцями Центру дитячої та юнацької творчості була організована та проведена традиційна інтелектуальна гра «Що, де, коли». Серед учнів 9, 10 та 11 класів закладів загальної середньої освіти Подільської громади. Цього разу гра отримала актуальну у наш час назву – екологічний марафон. Адже саме зараз збільшується антропогенний вплив на навколишнє природнє середовище. Людина прямо і побічно впливає на природу. Захід розпочався зі знайомства ведучої з учасниками. Після вона розповіла їм правила гри, оцінювала гравців компетентне журі. Вже стало традицією Центром дитячої та юнацької творчості проводити такі заходи, як «Що, де, коли» між нашими школами міста, в якому діти показують свою ерудованість, знання з біології. Ми проводимо ці заходи з різних питань, але в цьому році було заплановано і проведено такий захід, як конкурс «Що, де, коли» з біологічного напрямку. Гра складалася з трьох турів. Кожному з них було по 8 питань. На обдумування кожного питання давали одну хвилину. За кожну правильну відповідь команда отримувала один бал. По завершенню гри журі підрахували бали та виявили, що у чотирьох команд однакова кількість балів. То було прийнято рішення додаткового четвертого туру. Всі діти попрацювали дуже плідно і тому виявилось, перше місце виявили зразу, а за друге місце прийшлося ще додатковий раунд провести для того, щоб оприділити друге і третє місце. Переможцями запеклої інтелектуальної боротьби за рішенням журі стала команда закладу загальної середньої освіти номер 2. Друге місце посіла команда закладу загальної середньої освіти номер 9. Та третє місце розділили команда закладу загальної середньої освіти номер 5 та команда Липецького закладу загальної середньої освіти. Загалом всі вони отримали гарні враження та емоції. Дуже сподобалася, атмосфера приємна, питання були і важкі, і легкі, але загалом нам сподобалось. Дуже раді, що здобули перемогу. Тож вітаємо всіх учасників та переможців. Бажаємо успіхів та нових перемог. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.